7 березня 2024 року припадає 120-річчя від народження доки Ігумена. Доки Ігумена – письменниця нашого краю, про яку ми, на жаль, знаємо мало. Вона дуже відома в діаспорі і вона відома для вузького кола людей, літературознавців і вчителів. Доки Ігумена незаслужено забута постать. Ну, вона не є такою мегапопулярною, як частина письменників. Літературознавці вважають, вона забута саме через те, що вона під час Другої світової війни емігрувала, і цей тривалий період, який вона не була доступна в Україні для читання, її творчість тут взагалі була невідома. Ми дізналися про Доки Ігумену трохи пізнувато, в 1995 році. Так, до того ніякої інформації ми не мали і взагалі не знали, що в нас така землячка живе за кордоном, письменниця, яка народилася в Жашкові. Ми змогли дослідити родовід Доки Ігумени вглиб до прадідів її, і по Жашківській лінії, і по Ставищенській, Розкишанській лінії. Цією річкою поєднані два значимих для Доки Ігуменної містечка. Ставище, де вона навчалася в юності, і Розкішна, звідкиля родом її мама. Розкішною називається селище присілок Ставище через річку. Я дивлюся на цю постать із погляду свого інтересу до ставищенської історії. Це «Дар Евдотеї», книга спогадів. Ця книга є дуже цінною, на думку літературознавців, цінною інформацією для вивчення літературного процесу 20-30-х років. Причому погляд не офіційної влади, а звичайної студентки, звичайної письменниці. Дана книга охоплює період 1904-1940 років. І що ж вона писала? Писала про Україну, писала про минуле, писала про Трипілля, писала про те, турбувалася про корені українського народу. Деякі літературні журнали писали про Доки Ігумену в контексті, ніби вона зрадниця, через те, що вона її не могли ніби пробачити, через те, що вона виїхала з України в час війни, вижила і продовжила свою творчість за кордоном. Адже писала вона лише українською мовою, хоча прожила вона в Америці понад 50 років. І коли ми дізналися її адресу, ми відразу написали їй листа в Нью-Йорк. І відразу також відповідь, дуже швидко дала відповідь. І от у першому листі вона і пише про себе, тому що ми ж нічогісінько не знали, де вона живе і в яких умовах і як. Трохи про себе. Живу я скромненько у новобудові на 15-му поверсі в однокімнатному мешканні. Маю американську пенсію, яка ото допомогла мені повидавати ті книжки. І ніхто мені не наказував, що я хочу писати та друкувати. Ніхто не вимагав, що і як писати, себто якоїсь ідеології. Доводилося самі за зароблені кошти оплачувати друкарню, самі поширювати тираж. Це було найприкріше, себто витягати на собі весь видавничий процес. Але робила те, що я хотіла. Вона надіслала нам всього 4 листи. Останній лист датований 15 лютого 1996 року. Ну, відомо, вона померла 4 квітня 96-го року. Восени 2023 року нас об'єдналося двоє-троє осіб для того, щоб нагадати ставищанам про таку письменницю, як Доки Ігумена. Пересна наша мета, ми об'єдналися для того, щоб створити, щоб в ставищах з'явилася вулиця Доки Ігумени, це як мінімум. Вулицю не назвали іменем Доки Ігумени. Хоч як ми не намагалися, от наше було таке історико-культурологічне товариство імені Доки Ігуменної, намагалися і писали листи, і все. Ну,
Та. У 2000 році на будинку культури була встановлена меморіальна дошка з написом, що на цій вулиці жила письменниця Докія Гуменна. Потім з великими труднощами, в якому 2019, здається, році, була встановлена меморіальна дошка на бібліотеці.